Джулія Дональдсон, Аксель Фешлер. Де моя мама? Я загубила маму. Тихенько, мавпочка, не плач, сказав метелик їй. Пробач, а чи велика твоя мама? Велика, більша, ніж я. Така велика, наче дім? Я бачив її тут. Ходім. Ні-ні-ні, так це ж слониха. Немає бивнів моя мама. І хобота вона не має. Зате своїм хвостом вона дерева в лісі обвиває. Кажеш, дерева обвиває? Та ж ось вона, я її знаю. Ні-ні-ні, так це ж змія. Моя матуся не шипи і по землі не шурхоти. Яєць вона не відкладає, до того ж мама лапи має. Хотіла лапи ти знайти? Тоді ми близько до мети. Ні-ні-ні, та ж це павучиха. Моєї мами менше лап. І мух мамуся не ковтає. Солодкі вона фрукти їсть, які з дерев собі зриває. З дерев? То хата в неї там? Її знайти не важко нам. Ні-ні-ні, так це ж папуга. У мами замість дзьоба ніс. Вона без крила і не літає, не галасує на весь ліс, а скаче весело і стрибає. Стрибає, кажеш? Ну тоді ти не залишишся в біді. Ні-ні-ні, та ж це жаба. Не треба з мене глузувати. Ква-ква, не каже моя мати. І зовсім не зелена ненька. Вона коричнева, м'якенька. Коричнева? Сказала б зразу. Не згаяли б ми стільки часу. Ні-ні-ні, та ж це кажаниха. Казала ж я тобі, що крил немає зовсім, моя ненька. У лісі цілий день не спи, і не така вона маленька. То твоя мама не маленька? Та ж тут вона, ходи швиденько. Ні, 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 та ж це слониха знову. Папуга, жаба чи змія, усі інакші, аніж я. То що? Бракує мені тями. Та ж на дітей подібні мами. Серйозно? Цього я й не знаю. У нас такого не буває. Якщо ж вона така, як ти, її нам легко віднайти. Ні-ні-ні, так це ж мій тато. Чого блукаєш ти стежками? Додому вже ходи. До мами.